Рух ЗСУ по Курщині, все нові населені пункти під нашим контролем, вибухові новини з російського аеродрому Саваслейка і нові докази в справі про півмільйонний хабар, в якому підозрюють заступника міністра енергетики Олександра Хайла. Це ТСН Онлайн, я Іван Костроба. Підписуйтесь, тисніть лайк і не пропустите нічого важливого. Отже, Збройні сили України просуваються в Курській області, попри заяви ворожих пропагандистів, що нібито російська армія зупинила наступ. Мало того, українське військо щодня бере під контроль все нові населені пункти. Про це заявив головком ЗСУ Олександр Сирський під час доповіді президенту Володимиру Зеленському по відеозв'язку. Росіяни перекидають резерви, якими воювали на Херсонщині і на Запоріжжі. Але через дії наших захисників не усі ворожі колони до Курщини доїжджають. Їх українські ракети перетворюють на брухт. А тих, хто вижив, сотнями беруть у полон. Зеленський ще раз подякував бійцям, які беруть участь у боях на Курщині, і нагадав Сирському про підготовку наступних операцій. До планування чи підготовки операції в Курській області не залучені. Так, у Державному департаменті Сполучених Штатів прокоментували нещодавній наступ ЗСУ. Речник відомства Ведант Пател наголосив, що Вашингтон фокусується на підтримці України в тому, щоб українські сили мали все необхідне для захисту від атак, які надходять безпосередньо через кордон. У Держдепі нагадують, що Україна захищає себе проти агресії, а єдина агресивна сторона в цій війні – це Росія. Раніше, вперше за майже тиждень українського наступу на Курщині, прокоментував його і президент Сполучених Штатів. Джо Байден наголосив, постійно говорить зі своїм персоналом, що 4-5 години тримає контакт з Києвом. Це створює справжню дилему для Путіна, і ми перебуваємо в прямому контакті, постійному контакті з українцями. Це все, що я можу сказати про операцію, поки вона активна. Євросоюз повністю підтримує боротьбу українців. Так, наступ на Курщині прокоментував головний дипломат Європи. Дмитро Кулєба і Джозеп Борель поспілкувалися телефоном, як зазначив український міністр, цитую, зосередився на кроках, спрямованих на розширення співпраці між Україною і ЄС у сфері виробництва і постачання озброєнь. А ще поінформував європейського колегу про український наступ у Курській області. Раніше підтримку наступальним діям ЗСУ на Курщині висловили усі урядові партії Данії, а польський прем'єр Дональд Туск зазначив, що ця операція є здійсненням міжнародно визнаного права України на самооборону. 134 бойових зіткнення впродовж минулої доби. Одним з найгарячіших напрямків досі залишається Покровський. Там українські захисники відбили понад 5 десятків ворожих атак. Найбільшу їхню концентрацію зафіксували поблизу Гродівки, де російські загарбники скинули 3 керовані авіаційні бомби. У Генеральному штабі ЗСУ повідомляють, неспокійно і на Харківському відтинку. Посилюють тиск росіяни також в районі Торецька. Там ворог здійснив 19 атак. Бойові зіткнення фіксують і на Куп'янському, Лиманському, Краматорському напрямках, найактивніше в районі Часового Яру. Українську територію ворог б'є з авіації, запускає ракети, керовані авіабомби. Активно також застосовують реактивні системи залпового вогню. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1240 російських загарбників. Також українські воїни знешкодили 21 танк, 17 бойових броньованих машин, 57 артилерійських систем, 5 реактивних систем залпового вогню, засіб протиповітряної оборони, 57 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 61 автомобіль та 7 одиниць спеціальної техніки. І одразу про втрати ворога, підсумовуючи 902-гу добу повномасштабної війни. Згідно з даними Генерального штабу, росіяни не дорахувалися ще 1240 своїх вояк. Загалом убитими і пораненими від часу повномасштабного вторгнення окупанти втратили понад 594 тисячі особин. Завчора наші захисники знищили 21 ворожий танк, 17 бронемашин, спалили 57 артсистем, а загалом знищено 1151 комплекс реактивної артилерії окупантів, 921 систему ППО, 13548 безпілотників тактичного рівня. По авіації збито 366 літаків, 328 гелікоптерів, і на дні 28 російських кораблів і катерів і одна субмарина.
17 ворожих безпілотників збила цієї ночі наше ППО. Також росіяни атакували Україну двома керованими ракетами Х-59 з Білгородської області. А з Криму, Єйська і Курська на Україну запустили 23 дрони. Повітряні цілі ліквідовували на Миколаївщині, Черкащині, Київщині, Запоріжжі, Сумщині, Харківщині і Житомирщині. Росіяни вдарили дронами по об'єктах інфраструктури на Чернігівщині та Житомирщині. Під вогнем опинилися і приватні будинки. Двох людей поранено у Щербинівці на Донеччині. Під удар потрапили також Новоукраїнка і Часовоярівська громади. Пошкоджено понад два десятки осель, адмінбудівля, кав'ярня. На Сумщині одна людина загинула і четверо отримали поранення. У Краснопільській громаді від розриву авіабомби на власному подвір'ї загинула людина. Двоє травмувалися. У Хотінській громаді постраждали двоє жителів, а загалом за добу ворог обстріляв 37 населених пунктів області, пошкодив 10 приватних і 2 багатоквартирних будинки, крамницю, ферму, сільгосптехніку. На світанку ворог атакував і Херсонщину. В обласному центрі поранення отримала родина, подружжя і їхня 15-річна донька. У Кіндійці госпіталізовано двох людей, а поранення отримали троє жителів Антонівки. По Запоріжжю окупанти гатили понад 500 разів, атакували 8 прифронтових населених пунктів, поруйнували житло 9 родин. По Дніпропетровщині ворог спрямував дрони, вдарив з артилерії. В одній з громад поранень зазнав 33-річний чоловік. Пошкоджені транспортне і приватне підприємства. Узяли приклад з Курщини. У Білгородській області Росії запровадили регіональний режим надзвичайної ситуації і просять Москву змінити його на федеральний. Так само тиждень тому, з початком українського наступу, режим надзвичайної ситуації оголошували в Курській області. Передбачає він, зокрема, обмеження руху громадян і евакуацію. Тим часом Воронезьку і Курську області атакували дрони і ракети. У соцмережах з'явилися кадри, на яких палають і вибухають військові об'єкти країни-агресора. Зокрема, під час дронової атаки місцеві кажуть, що основний удар припав на військовий аеродром «Балтимор», на якому могли зберігатися не лише військові літаки, а й боєприпаси. Також тамтешні телеграм-канали пишуть про ракетний удар по Курській області і що нібито вороже ППО збило 4 ракети. Про здобич, яку вдалося вполювати під час запальної ночі на Курщині і у Воронезькій області, офіційно Сили оборони поки що не повідомляли. Отак і росіяни відтепер відчувають, з чим вже понад 2 роки живуть українці, що війна поруч. Пишіть, як думаєте, чи розуміють вони, чому війна прийшла в їх дім і хто в цьому винний. Тож коментуйте, з задоволенням почитаємо ваші думки, а ще тисніть лайки, не пропустите важливої інформації. Ну і також вибухові новини надходять з російської Нижньогородської області. Там дрони завітали на військовий аеродром Саваслейка. Саме звідти часто злітають російські міги, через які оголошують тривогу по всій Україні. За попередньою інформацією, йдеться про десяток прильотів по Литовищу. Росіяни, звісно, твердять, що все позбивали. Ми ж чекаємо підтвердження інформації про наслідки цієї атаки. Ну і нові докази у справі про півмільйонний хабар. Служба безпеки України опублікувала перехоплені розмови фігурантів масштабної корупційної схеми, в організації якої підозрюють заступника міністра енергетики Олександра Хайла. На цей час слідчі встановили, що в обмін на хабар у півмільйона доларів топ-чиновник пообіцяв керівникам держпідприємств Львівсько-Волинського вугільного басейну безперешкодно передати в користування гірничо-видобувне обладнання з шахт прифронтового району Донеччини. Йдеться про дефіцитне устаткування однієї з державних вугільних компаній. Усіх фігурантів корупційної справи затримано і вже обрано запобіжні заходи. Колишнього заступника міністра енергетики Олександра Хайла заарештовано на 2 місяці з можливістю вийти на волю під заставу в 25 мільйонів гривень. Міністр сьогодні їде до Харкова, може там десь його підірвуть. Він в Одесу їде. Він в Харків їде, потім це повертається, потім їде до Одеси. Півляма треба брати, та й усе. Правильно? Угу. 300 тисяч привезе, ну або під 300. Ну, як завжди. То виходить у нас, грубо кажучи, 400. Угу. Тобто нам треба буде знати, дамо 150. Це і все визначає. А хто нам з тобою каже, скільки там ще
Ти ж казав, що він якби третя частина. Ну, доля ця. Ну, вона ж має прийти звідти. Чоловіче дешевше. У соцмережах розгорівся скандал навколо олімпійських худі. Львів'янка Наталя Голяк розповіла історію, що її подруга намагалася купити спортивний одяг. Але побачила, що жіночий светр значно дорожчий, ніж аналогічний чоловічий. Маркетологи кажуть, це так званий рожевий податок, який встановлюють на товари і послуги виробники і продавці. Чому вони полюють саме за гаманцями жінок та як не потрапити на ціновий гачок, розкаже Олена Лоскун. Львів'янка Наталія Голяк не стримує емоцій. Мене це обурює як жінку. Її роздратувала історія, що днями сталася із подругою. Вона в одному зі спортивних магазинів обирала олімпійське худі. І виявилося, жіноче коштує на порядок дорожче, ніж чоловіче, хоча на вигляд та дотик однакові. І вона його міряла по розміру, він їй був і чоловічий, і жіночий абсолютно однакові. Різниця була в тому, що жіночий був по росту їй добрий, а чоловічий вона не змогла купити, тому що були задовгі рукава і незручно в довгій худі їй було. Ось сайт цього магазину. На чоловічий светр кілька днів тому діяла ще більша знижка. І він, на противагу жіночому, був уже доступніший аж на понад 2000 гривень. Наталія виклала в соцмережах гнівний пост, обурливих коментарів під ним назбиралося чимало. Різниця лише в кольорі шнурків. Худі на 90% унісекс. Живіть тепер з цим. Все про рівноправність в одному фото, але вихід є. Ігноруйте такі бренди. Наталя каже, так працює неофіційний рожевий податок. І він стосується не лише одягу, але майже усіх товарів та послуг для жінок та дівчаток різного віку. Я це помічала, але ніколи не звертала на це увагу насправді. Уперше про явище заговорили у США ще в 90-х. А в 2014-му навіть президент Барак Обама здивовано заявив, хімчистка блузки дружини Мішель коштує дорожче, ніж догляд за його одягом. У департаменті у справах споживачів Нью-Йорка провели дослідження і з'ясували, товари для жінок в середньому дорожчі на 7%, засоби особистої гігієни, зокрема, аж на 13%, для волосся майже в половину. Вважається, що споживач головний абсолютно в усіх категоріях товарів – це жінка. І жінки найбільше витрачають. Столичний маркетолог Андрій Шараєвський пояснює, насправді тут немає ніякого сексизму, лише бізнес. Конкуренція на жіночому ринку, на товари, вона набагато вища, ніж на чоловічому. І дуже часто виробникам можна залишити чоловічий товар довше на вітрині, не замінюючи його, там, дивлячись на всі тренди, а жіночий треба частіше замінювати для того, щоб виграти конкурентну боротьбу. І відповідно реклама на жіночі товари дорожча, і тому товар стає дорожчим. Аріанна Ковальова показує свій гардероб. Вона працює стилісткою-консультанткою у жіночому магазині. Та попри це вже років зо три половину речей бере у чоловічих відділах. Наприклад, ця футболочка. Я її купила за 600 гривень зараз. У жіночому відділі вона буде коштувати десь 1000. Дівчина каже, її часто приваблює не лише ціна, а й фасони. А ще переконана, речі для чоловіків, принаймні в магазинах імпортного мас-маркету, довговічніші. І це насправді так, каже стилістка Олена Шевченко. І з нею разом ми йдемо на ревізію до столичного ТРЦ. Тут видно навіть по самій футболці, що шов кривий. Вточена оця бірка, вона його просто викривила, тому що матеріал занадто тонкий. Олена перебирає речі і пояснює, виробники якість пошитого занижують свідомо, бо інакше як змусити нас купувати ще частіше. Скільки може носитися таке худі? Ну, я йому не даю більше року. Але буває і так, що речі коштують приблизно однаково. Хоча у якості жіночі все одно програють. Це теж рожевий податок, який дещо еволюціонував, щоб стати менш помітним. Ціна однакова, але якість зовсім різна. Тобто ця набагато щільніша, якісніший матеріал, ця прозора, тоненька. Щоправда, чоловічий одяг ще потрібно вміти обирати, бо ж підійде не усім жінкам. У них широка талія і прямі штанини, тобто це повинна бути дівчинка з типом фігури прямокутник, перевернутий трикутник.
тобто коли талія не така виразна. До речі, як діє рожевий податок в Україні, можна побачити не лише на прикладі одягу. Маємо один і той самий бренд, однакова цінова категорія, навіть чоловічі знову ж таки у нас дешевші, але що ми бачимо? Тут більша кількість картриджів, тут він лише один, тут метал, тут пластик. Цікаво, що у Нью-Йорку кілька років тому гендерно-цінову несправедливість офіційно заборонили. Наталія Голяк зі Львова сподівається, у нас це теж нарешті станеться. Зокрема, і після розголосу нею історії з худі. Це обурливо насправді. Олена Лоскун, Марічка Кужик, ТСН 1+1. Чи стикалися ви з подібним? Пишіть у коментарях. Я ж нагадую про підписку та лайк. Не прощаюсь. Наступний випуск о 14:00. Тримаємося.